7 грудня розпочала свою роботу новообрана Закарпатська обласна рада. Депутатський корпус представлятимуть 64 депутати від 7 партій. Цього разу до ради потрапили депутати від партії «Рідне Закарпаття», «Слуга народу», КМКС, партія «Угорців України», команда Андрія Балоги, «Європейська солідарність», «За майбутнє», «Опозиційна платформа за життя». Найбільші депутатські фракції – «Рідне Закарпаття» та «Слуга народу». На початку засідання депутати прийняли присягу. Перша сесія завжди надзвичайно важлива, тому що на першій сесії обираються керуючі органи обласної ради, голова, заступники, перший, другий заступник, комісії. Починаємо працювати, починається робота, зима, дуже багато є всяких проблем, проблема з ковідом, тож будемо працювати на розвиток нашого рідного Закарпаття. Вже після складання присяги засідання покинула фракція КМКС. Кажуть, так протестують проти обшуків у голови партії. Дуже серйозні звинувачення, ми вважаємо, що це зовсім безпідставними. І тому ми не беремо участь сьогодні в обранні керівництва обласної ради. На порядку денному обласних обранців чи не найважливіше питання – обрання голови обласної ради. Сформували лічильну комісію і приступили до таємного голосування. На посаду голови є два кандидати – Олексій Петров від «Слуги народу» та Віктор Русин від ОПЗЖ, який висунувся як самовисуванець. Депутати приступають до таємного голосування. Головою Закарпатської обласної ради стає Олексій Петров. За нього проголосували 37 із 54 обласних депутатів. Один бюлетень – недійсний. Новообраний голова приймає присягу. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. У пріоритеті, каже пан Олексій, розбудова краю та комфортне життя закарпатців. Я хочу консолідувати всі сили, які є сьогодні, політичні сили, які представлені в Закарпатті, для того, щоб, в першу чергу, мобілізуватися і впоратися з тими викликами, що сьогодні є. Це і ковід, і необхідність завершення реформи децентралізації дуже важливий для нас, взагалі для нашого краю. Звичайно, це економіка, ті пріоритети, ті напрямки, які ми поставили для себе, ту динаміку, яку ми демонстрували з точки зору і розбудову дорожньої інфраструктури, і серйозних масштабних проєктів, то будемо його і далі продовжувати, але вже в складі новообраної ради. Зараз у Закарпатті відбулося надзвичайно демократично, надзвичайно відкрито обрання голови обласної ради. Після обрання голови депутати приступили до обрання заступників. За результатами таємного голосування першим заступником голови Закарпатської обласної ради став Андрій Шекета, заступником голови облради Денис Ман. Формування комісії та інші нагальні питання вирішуватимуть вже на наступному засіданні.